Ростиславе, а що таке оце раціональне харчування? Як його прощупати? Чим воно відрізняється від банальних дієт? Знаєш, я вже був на таких дієтах, в мене вже такий досвід. Отут я те робив, отут я помилявся, отут я собі нашкодив, тут я взагалі був в повному стресі. Тобто, скажи, будь ласка, як зараз мені зрозуміти те, що ти доносиш до людей? Що таке раціональність? Ну, поясни, будь ласка, можливо, я не розумію зовсім те, що ти хочеш донести, але я думаю, що в тебе це дієта. І це питання якраз задають велика кількість людей, які хочуть прийти на персональний супровід, і їх можна зрозуміти, вони хочуть взяти довгий проміжок часу моєї підтримки, і їм можливо знати відповідь на це запитання. Я зараз хочу розкрити тему в такій приватній розмові, нам ніхто не заважає, лише ти і я, позаду цей океан, пальми, трішки вітерець, сонечко, все для тебе. В цій такій атмосфері тет-а-тет я розкажу тобі, що таке раціональне харчування, як я його бачу, які підводні камені є в людей, які не знають, що таке раціональне харчування і шукають собі додаткові якісь такі шаблонні, правильні підходи до харчування. Раціональність в харчуванні – це стабілізація, тобто баланс. Виходить так, що твій організм, він залежно від сьогоднішнього стану, від активного стану, в якому ти зараз знаходишся, які в тебе є проблеми з здоров'ям, відхилення, можливо, якісь генетичні відхилення. Це все враховується і долучається в раціональний підхід під рахунку нутрієнтів, які тобі необхідні. Можливість засвоєння організму, та певні органи на це сильно впливають. Якщо ти, наприклад, маєш якісь органи видалені, операції, тобто це все враховується для того, щоб забезпечити денну норму мінералів. Ви скажете, ну добре, Ростиславе, ну а як ти розподіляєш? Ну, наприклад, я мужик, а в мене там дружина, вона тендітна, маленька дівчинка, от жіночка. Я от не знаю, як ти розподіляєш це. Розкажи, поділись секретом. Все дуже просто. Я використовую норми американські, європейські та наші українські. Є загальна стандартизація. І після цього засвоєння цих нутрієнтів при певних відхиленнях враховую для кожної людини. Звісно, її зріст, стать, вік, активність. Тобто є в мене розподіл потім день тренування, день відпочинку. Дуже просто. Я не розробляю програми там щодня якусь там певну специфіку. Є день активності, день тренування, день відпочинку, де занотовуємо всі відхилення по кишці. І це не говорить про те, що я буду завжди давати вам день тренування більше їжі. Ні, це не так. Навпаки, деколи в кого є проблеми з кишківником, це зовсім протилежна річ, тому що коли кишка нагрівається при активності, при тренуванні, засвоєння зменшується, кров віддаляється від кишки. І тоді починається більше проблем. І кишка – це не холодильник, давайте будемо про це говорити. Знову ж таки, я трішки відхилився в деталі, мене завжди заносить максимально деталізувати. Але от зміст раціонального харчування – це такий фундамент, про який ми з вами можемо говорити вічно. Я би про це говорив, доносив, розмовляв, тому що я бачу, як помінялися життя багатьох людей. Я бачив, як вони ставали новими. Як вони приходили до мене на консультацію, вони не те, щоб хотіли плакати, вони вже виплакали все. Знаєте, коли вже сліз нема, вони так приходять все-таки червоні, втомлені, виснажені енергію, якби хтось витягує з вас. Та? Вони звинувачували в цьому рідних, близьких, а після того, як я їх бачу там через 2-3 місяці, вони вже зовсім інші люди. Вони вже зовсім інша енергетична одиниця на цій планеті Земля. Я захоплююся тим, що може робити природа. Я захоплююся тим, що створив Бог, як він нас гарно стабілізував, та, в гомеостаз викинув такий середній, де ми бовтаємося, бовтузимося. І це дуже круто, тому що є тут свобода вибору. Ми можемо балансувати, ми можемо дозволяти собі робити певні речі, певний вибір. Ну і цей вибір в подальшому буде впливати на нас. Тому ось такий момент раціонального підходу – це раціональне забезпечення всіх нутрієнтів. Скажу так, один моряк, який йде у море, наприклад, на 2 тижні і не бере з собою лише одного нутрієнту, наприклад, беремо вітаміни, їх є 13, жиророзчинні 4, А, Д, Е, К, і є водорозчинні. Один з них – це вітамін С. Якщо моряк з собою не візьме в похід, скажімо так, то він отримає цингу, і тіло з ним не буде сідати за переговорну, там, давай домовимося. Ні, почнеться цинга, почнеться сильна, болюча і візуально травматична хвороба. Тому з тим треба бути дуже обачним, оскільки велика кількість нас з вами, і я в тому числі, допускали в своєму житті, і починаємо деколи допускаємо
навпаки, виснаження нутрієнтів, видалення з нашого організму, а забезпечення лише якби потрібних, які нам продають маркетингові компанії. Типу жири, білки та вуглеводи. Ну це сама базова складова, та вона важлива, але вона не така важлива, як раціональний підхід. А таких нутрієнтів по раціональному підходу більше 50 з плюсом. І з тим треба бути дуже обачним. Я дуже дякую, що ти подивився це відео. Сподіваюсь, я відкрив тобі бачення раціонального підходу. Якщо ти зрозумів, став лайк, репостни друзям, покажи, що є інші методи допомоги їхньому тілу, що вони зможуть допомогти собі раціонально, допомогти оздоровити своє тіло, позбутися зайвих кілограм, наростити м'язову масу. І це насправді дуже крутий ефект. Я просто бачу це по енергетичній одиниці людей, так? А ти бачиш по результатах до та після, де люди без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів досягають тіла своєї мрії. Та, великий процент. І це слава Богу, тому що в них немає стресу під час цього процесу. Поділися прямо зараз з тими людьми, яких ти любиш, поділися, відправ їм, і ти побачиш, що та людина через деякий час може навіть тобі подякувати, а може біля тебе пустити сльози за те, що ти щось відкрив для неї нове. Я дякую тобі, що ти подивився це відео, або подивилась. Це для мене теж дуже великий крок, оскільки раціональне харчування в масах допомогти мільярду людей зрозуміти це, буде світ добрішим, щасливішим, енергетично чистішим. І це лише база, там є дуже багато переваг. Дякую тобі, що ти дивився, дякую, що ти зі мною. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Дякую тобі.